Добрий вечір, мене звати Ігор Ходжен'язов. Я е, займаюся дослідженням музики, історії музики. Е, я починав як практик, але прийшлося трохи заглибитися в теорію. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про те, що ми знаємо з історії про музику. Половців, чи кипчаків, чи куманів, народ, який відомий під різними назвами. І для цього я починаю нашу презентацію. Хто такі половці, хто такі кипчаки, або ж кумани і ще кілька нас часом фігурували в давніх документах, це е, був такий народ, чи навіть, скоріше сказати, е, це був конгломерат племен дуже близько споріднених, е, е, можливо, навіть можна сказати, конфедерацію племен час, час від часу, але. Е, що точно можна сказати, що вони, це були кочові племена, вони кочували від Дунаю до Західного Сибіру, і їхня територія там, де вони кочували в 13 сторіччі, часто фігурує і в цей час, і пізніший час як Половецьке поле. Або кипчацький степ, дешки де Кипчак в перських джерелах. Це не був єдиний народ з єдиною культурою, з єдиним царем, як це як, як їх називали там князь, князями в руських джерелах. Очевидно, що умовно, ті, які кочували на Дунаї, дуже сильно відрізнялись. Достатньо сильно відрізнялись від тих, які кочували на території теперішнього північного Казахстану. Але між ними достатньо була близька мова, близька культура і в тому числі музична культура. Що ми знаємо. А, але оскільки в нас джерела краще все збережені про західну частину Кипчацького степу, і особливо про е, Крим, то я скористаюсь слайдами з попередньої е, лекції, яку я говорив про розвиток кримськотатарської музики. Е, це е, фрески з Свято-Софії Київської, де зображена міська візантійська музика. Це оркестр, як ми бачимо достатньо е, з багатьох інструментів, які складаються. Е, е, і. Який відображає достатньо складну музичну культуру. Я позначив ці інструменти цифрами до Е, це перший, перша цифра це орган. В той час орган ще остаточно не став церковним інструментом. Він, як це повелося з римських часів, був універсальним інструментом. Він Стане чисто церковник, трохи в пізнішу епоху. Е... Далі номер два це флейти різних видів. Номер три це тарілки, номер чотири це труби, номер п'ять це литаври. Вони ж в багатьох мовах називаються дуже різними назвами. Там, по-низкий kettle drum, тобто ка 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 барабани, казанки, або по-арабськи накара, або е по конспектарськи називається пізніше Думбілік. Е Далі шостий номер це псалтир. Е Можна сказати, родич е бандури в плані того, що це е дошка з коробкою. На одної на одній, одній бочці, якої є натягнуті струни, і їх перебирають одною рукою, це саме в такому варіанті, який на фресці зображений. І так само номер сім це дзвони, вони, вони, як і орган, ще не є чисто церковним інструментом, і е, можу зазначити, що. Зверніть увагу, що це ще епоха, коли не був винайдений бубон сучасного розуміння, в якого є крім бубна, ще й дзвенілки якісь до нього приєднані. Того є окремо барабани, є окремо інструменти, які дзвенять. Це дзвони і тарілки. Далі, восьмий номер це лютний інструмент, ймовірно, він називався по-грецьки Пандора. І дев'ятий номер це Ліра, смичковий інструмент, далекий родич сучасної скрипки. Оскільки це міська візантійська музика відома не за одним зображенням, а за цілим рядом зображень, то найлогічніше пропустити, що в міській культурі Криму. Візантійська музика була такого типу. Чи всі ці інструменти були саме в Криму на 100% невідомо, але музика такого типу точно була. Тобто найімовірніша була. Далі, після візантійського періоду, у нас настає період Золотої Орди і генуєйського панування в Криму. Е, і ми маємо таку прекрасну ілюстрацію, е, яку умовно називають бенкет татарського правителя, е, з Італійського Генецького кодекса Е, Я е, спочатку, до речі, думав, що це місця зображення максимально наближені до Криму, але Заглибився, я, я прочитав, що автор все-таки був на Кіпрі і в Сирії. Тобто ця умовна картина зображує, в принципі, поєднання монгольського як це, монгольського придворного світу і генуезького, світу генуезької культури, можна сказати. Видно, що, наприклад, управителя і костюм монгольський того часу, і особливо як маркер, це шапка з пір'ям такого, такого специфічної специфічної форми, яка достатньо часто маркує саме монголів в ту епоху на зображеннях. І знову бачимо, що е, італійська музика тої епохи була дуже близька до візантійської музики трохи попередньої епохи, тому що це вже 14 століття, саме початку 14 століття, а попереднє була з 11 століття фреска. Більшість інструментів, які були на попередній фресці, є і тут. Це орган, номер перший, номер два це духові. Інструменти, можливо, це все-таки не флейти зображені а е, типу авгуса. Е, це родичі кларнета, гобоя, в яких є язичок, який бринить. Е, номер три це знов тарілки. Е, номер чотири це бачимо труби мідні. Мідні труби, мідні тарілки. Е, номер 5 це летаври. На кара номер шість це псалтир, трохи іншої форми, але достатньо схожий за типом. Деяких інструментів, таких як дзвони або Пандора, ми не бачимо, ну, бо це. Не було аж такого чіткого стандарту. Тим не менше в нас є продовження смичкових інструментів західної України, європейського типу віоли чи вієли, по різному їх називали, які, ми бачили, які такого типу інструменти характерні для Західної Європи, для Франції, Іспанії, Італії. І, ймовірно, якраз з е, саме такого типу інструменти поширювалися далеко на схід, в ті місця, куди вони де вони завоювали Е, Я проводив такий екскурс в візантійську і генуезьку музику для того. Щоб е, представити е, основне джерело з вивчення взагалі, е, кипчацької, половецької культури, е, 14 сторіччя, е, це кодекс Куманікус, е, Рукопис, е, тобто. Е, Оскільки е, народ, який відомий в руських літописах як Половці, е, сама назва, ймовірно, в них були, була Кепчаки, е, а в латинських джерелах він називався Кумани, е, тому це можна прикладати як Половецький кодекс, Кепчацький кодекс, Кум Куманський кодекс, е, він як він відомо, що, що він був складений в Криму е, в 1330 році був завершений. Є дата, він складається з двох частин: італійської і німецької. В італійській велику роль грає словник і переклад церковних текстів з Латини на, на кипчацьку мову, для того, щоб проповідувати в Криму християнство серед язичників саме на кипчацькій мові. І в цьому словнику і в текстах є прекрасні е, відомості щодо музичного життя е, кримських Кипчаків, е, половців. Ми е, під, під номером один в нижньому фрагменті е, в нас є, е, згадується орган, який ми бачили перед цим. Е, тут е, Фраза така: аве уним куркин курк лібанне». це частина гімну з який хвалить Богородицю, аве та хто подібна до органу. Чи, точніше, Олександр Гаркавець прикладається, як чий голос подібний до органу, і чия, чия краса перевершує ладан? Таке цікаве порівняння з ладаном. І от ми зустрічаємо в цьому тексті орган. З цього я роблю висновок, що ймовірніше всього. Якщо е, так, такі гімни е, італійці перекладали для кипчаків і кипчакомовних інших е, людей в Криму, цей інструмент мав бути і в Криму так само. Далі, в нас є цілий список е, в словнику е, професій, і назв музичних інструментів, які пов'язані з, з розвагами. І достатньо сказати, е широко е трактуючи, е слово розваги. Наприклад, е ну, будемо буде йти, йти зверху знизу. Е перше слово співак, кантатор, е прикладається тюркським кипчайським словом «йорджи» чи юрчи. Е, е, це те саме слово, яке зараз використовується в, в кримськотатарській мові, е, і в основі слово юр. Юр це пісня, спів, юр це той, хто співає, чи це... це ознака професії, ознака заняття. Е, далі сонатор, тобто музикант, виконавець на музичному інструменті. Перекладається словом «кобузч». І тут особливо цікавий момент, того, що е, сама назва інструмента кобуз не фіксується в цьому е, кодексі, але е, е, ми знаємо з інших мов, що там з казахської мови, з турецької мови. Копуз в Кизахський побуз в кобуз там в татарській кубиз, це все тюркські мови ближче чи далі споріднені з Кепчацькою. Ми можемо впізнати саме, що мається на увазі саме назва музичного інструмента. Тобто, грубо кажучи, це аналог слова кобзар кобущи. Це той, хто грає на кобузі, і він позначає в кипчатській мові інструменталіста в цілому. Це дуже цікавий момент, я до нього ще вернусь. Далі наступний рядок це блазень югуляріус, прикладається як Оінджи Маскара. Оінджи це. Взагалі танцюрист в теперішній татарській мові, але е, воно виходить, походить від слова «ой, ой, ойун це гра. Тобто той, хто робить виставу, е, мас, маскара це е, ганьба, е, це, е, але так само є і в українській мові була слово машкара на, на позначення. Е, Таких е, блазенських вистав. Е, тобто е, блазень по, -по кипчацьки звучав називався як. Е, е, артист е, ганебний артист, можна так сказати. Е, да, я звук сказати, що в першій колонці цього словника є. Латинські і італійські терміни, середній перські терміни, в правій кипчацький термін. Наступний рядок це італійському слову танбурлус, що позначає бубон. Відповідає слово кипчацьке ТАФ. Таф це взагалі. Перського слова походження слово. <позв 'я> так само позначає бубен. Наступне слово карамелла, Йому відповідає суруна. Карамел і карамелла, в теперішній італійські чарамелла і сурна пізніше зурна. Це інструменти дерев'яні. З пищиком, які достатньо голосно звучать, і родичі Гобоя чи в староукраїнській музиці це був шалмей. дуже популярний інструмент в середні віки по всій Західній Євразії, можливо, навіть не тільки Західній. Наступний ридок. Це інструмент, який називається абсолютно однаково в італійській, в перській і в кепчатській мові, на кара. Я позначив це цифру 5 з тих самих ілюстрацій. Щоб слідкувати за тим, як чи є, чи немає зв'язку з Ансамбль ми ілюстрацій, бачимо, є. Вже ми поговорили про орган, тепер з'являється Накара. Далі видовище позначається словом тамаша, яке є так само зараз теперішній кількоськотарський, ну і в інших капчеських мовах так само: темаша, тамаша це видовище слово перського походження. Далі, як достатньо парадоксально, сміятися. Кюльмек, якщо не помиляюся, покрив тепершній тут, очевидно, кульмек якийсь був вимова. Далі після сміху йде слово заворушник, чи як сказати, йому відповідає слово гайдамак, Айдамак, яке відоме в українському мові як Гайдамак. Це так само слово тюркського походження, айдамак. знову вистава Тамаша. Оскільки ми бачимо, що словник переписувався, Він місцеве має повтори, місцеве має трохи невідповідності, виправлення. Ми маємо вибачити автора, який його писав. Далі дуже важливий інструмент труба, тронбе. По-італійськи, по кипчатськи по в множині написано бургулар це інструмент, який ми бачили в попередніх ілюстраціях. І останній інструмент з цього списку це тромбет тромбета, тромбета, точніше, яка перекладається як бургуча. Тобто тромбета це маленька труба. І бургуча — це так само маленька труба, тільки по Кепчацьки. Що таке маленька труба, трубиця, нам дає підказку тільки перський рядок, який перстопчик, який каже, що це по-перськи — най. По-перськи, словом, най позначалися музичні інструменти, типу, духові музичні інструменти, типу сопілки, типу флейти. Тобто, очевидно, в кипчацькій мові не було якогось специфічного слова для такого типу інструментів початково, і прийшлося робити кальку, можливо, з італійської мови, щоб придумати цю бурхуча Таким чином, в нас з тих перших дев'яти інструментів, які є в візантійський час, і тих, які збігаються з сімома з сімома інструментами, які на візантійській ілюстрації на генецькій ілюстрації, чотири інструменти повторюються в цьому документі достатньо немало, і хочу так само сказати, що крім того, що в нас є бургу. Як труба, вона ж фігурує от в цьому, ой, пробачте, от в цьому уривку правому нижньому, як в, переклад, в перекладі з латинської мови там йшлося про срібну трубу. Вона звучить по-кипчацьки, тому Є різні написання чи бургу, чи брг, очевидно, це була нестабільна вимова. Крім того, в якщо подивитись на те, як перекладається слово саме грати на музичному інструменті, це буде граю, буде чалармен. Це той самий корінь, що зараз використовується в крухтатарській мові, чалмак по-хрихтатарській. Танець буде кипчацьким словом позначатися? Бейрмик, що споріднено не з кмтарською мовою, а з іншими кипчацькими, такими, як татарська. Чи Каркопацька, чи там інші деякі кипчацькі мови, є слово бій, «бію». Але при цьому танець, танцювати назва кипчацька, А танець уже назва грецького походження це Корон в італійській частині. А в німецькій частині Енрейге, танець перекладається як Хорон. У сучасній татарській мові є слово Хоран, і це один з різновидів танців. Це танець, який танцюється в колі або півколом, і якийсь поріднює цю танцювальну культуру з Балканами в першу чергу, де так само є колові і напівколові танці, так само з назвами грецького походження по грецьких танець-хорос. А в болгарів є хоро, чи ора в Македонії, в румунській мові хора, і дуже цікаво, що вже в 14 сторіччі Кепчаки були настільки під впливом місцевої грецької мови і культури, що перейняли це вже тоді, що особливо вражає. Якщо проаналізувати ці музичні терміни, особливо назви музичних інструментів, то ми будемо мати таке співвідношення з походжень слів. Ураган це інструмент європейський, греко-латинської культури, накара ТАФ і Бу, на, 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 на кара і таф, як мінімум, це будуть інструменти. А, на кара, таф і Суруна це назви е, інструментів е, персо-арабського походження, ймовірно, пов'язані з тим, як Золота Орда мала зв'язки з е, е, мусульманським Сходом, ймовірно, пов'язано з тим, що з е, Золоту Орду. В Золотій Орді в містах були майстри різних походжень з мусульманських країн, а от два слова з цих музичних інструментів мали саме кепчеське походження: це кобуз, який дав взагалі назву музиканту. Відповідно, стає зрозуміліше, що чому музикант названий саме кобуз. Бо це чи не єдина назва, саме питома кипчацька, тому, скоріше всього, що до контактів з візантійцями і мусульманськими народами, це був основний музичний інструмент, кобуз. Другий інструмент саме кипчацького походження це бургу, труба. Але це інструмент не можна вважати повноцінно музичним, тому що він, в першу чергу, воєнний інструмент. І саме тому у нас чисто музичний в загальному значенні інструмент лишається тільки один кобуз. І, власне, того музикант це кобусчі. Крім цього списка інструментів і танців. В кодексі Куваніксі є прекрасні ноти з кипчацьким гімном. Можна сказати, це найдавніші збережені ноти будь-якої пісні на кипчацькій мові, але це переклад італійського, латинського гімна, тобто це музика, власне, латинська. А вже слова в перекладі з латинської на кивчацьку. Дуже цікаво, що ці ноти були перекладені на сучасні ноти, і є на Ютубі виконання цього гімну, по -ка -ка казахським хор, хором, і називається Сагнсам Мін Багасис Хенна. В перекладі, якщо брати саме таке формулювання, це якщо я зажурюсь через безцінну кров, мається на увазі Христову, яка була пролита за гріхи людські, от такий цікавий факт, але на жаль, ми не можемо сказати, що це було якесь дуже поширене явище. Серед ківчаків, тому що е, достатньо мало відомо про е, е, християнську взагалі літургійну музику в Криму е, в, в ті часи, і в пізніші е, до періоду Російської імперії, тому то, що дуже мало що збереглось матеріально. Е, Якщо ми поговоримо про е, чисто кипчацькі інструменти, то я пропоную почати з того, що таке е, бургу, що таке ця труба. Е, труба в ті часи це був дуже важливий е, інструмент для різних е, видів активності, можна так сказати. Е, в перському перській частині словника труба перекладається словом нафір, і я пропоную подивитися на першу ілюстрацію. Це якраз перська ілюстрація трошки пізніших часів, але там якраз труби, які називалися по-перськи словом нафір, це латунні труби, і часто фігурує вищий варіант, той який зігнутий. Під назвою Карнай, е, а власне нафір це та яка пряма труба. Е, і особливо цікаво ж те, що за ними військову музику грає Сейчас на верблюді, е, музикант на Нагара. На е, тобто, теж в, е, в такому військовому контексті вживається цей інструмент. Далі е, є прекрасна ілюстрація, прекрасний ініціал з вірменського е, рукописа е, релігійного, е, зробленого в Криму. Приписаного в Криму. Здається в е, теперішнє місто Старий Крим. Е, тоді по-вірменськи називається е, Сурхат. Е, він же солхат, музикант, точніше, людина, трубач трубить в трубу, і, щоб зрозуміти взагалі, якого типу були ці труби, я пропоную ще подивитись, крім того, щоб, знаючи, що є латунні труби, і. в... Тексті була згадана срібна труба, е, крім того, пропоную звернути увагу, що бували труби різних типів, е, в тому числі ті, які ближче схожі до е, тепер знайомих нам трембід е, карпатських. Е, це дерев'яна труба, зроблена з е, стовбура молодої е, ялини з вибраним зсередини. Е, От кан каналом, і скріплена потім далі обручами з, наприклад, того ж самого корення тої, тої, тої ж ялини. Е, Такі самі труби до сих пір навіть використовуються е, мисливцями в Сибіру е, е, і тюркського, і не тюркського походження. Е, мені особливо теж подобається, що в хакаській мові, яка власне, не пов'язана з, напряму з Кепчацькою, але близька до, до, до кечатської групи, е, цей інструмент називається ПРГ, і е, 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 можна собі уявити, що, е, в м, часи, коли кипчаки кочували в степах, як, як кочували хакаси на початку ХХ століття, приблизно так тримали мисливці труби для того, щоб або давати сигнали своїм, або для того, щоб деякі види труб використовуються для того, щоб приваблювати. Тварин, наприклад, при полюванні на, на рогату худобу, при полюванні на коней, такі труби використовуються для імітації голосу тварини, щоб тварина не лякалась, і сама виходила, і мисливцю було легше з нею справитись. В теперішній крихтетарській мові немає слова Бругу, але відомо, що пізніше труби називалися словом Бору, а той, хто грав на трубі, називався заперським шаблоном Боразан. І так само відомо, що е, на трубах воєнну музику грали аж до самого скасування анексії Кримського ханства. І Евлія Челебі в 1630 році, коли описує, на яких музичних інструментах грали в, тоді в Стамбулі, він згадує, що е, на військових трубах особливо відомо, що грають кримські хани. Тобто військо Кримських ханів. Відповідно є спадковість між часами Кипчаків і часами набагато пізнішими, ближчими, вже ханськими навіть в цьому. І в принципі, в часи давніші труба це був. Інструмент, який фігурує, можливо, навіть більше за всі інші музичні інструменти в будь-яких текстах, оскільки вона була і військова, і, і, і міська, оскільки в містах час або відбувався на барабанах, а давався сигналом труби кожну годину, тобто це, це інструмент, без якого не входилися раніше ніяк. Але якщо згадати про кобуз. Як основний музичний інструмент Кипчаків, то нам є, що розглянути з археології, нам дуже повезло, що було знайдено в розкопках два інструмента кипчацького періоду. Обидва знаходять відносять до західнішого ареалу Кепчаків. І вони трохи відрізняються, але і мають багато спільного між собою. Перший інструмент, який я хочу розглянути, це інструмент, який розкопав покійний Яків Петрович Гершкович в селі Лиманець під селом Лиманець в Кургані Скіфському, до якого було додане поховання половецького часу і. Унікальність цього поховання в тому, що в ньому збереглося дерево і навіть очерет. І, і з цього, з цих метеореметів вдалося навіть зберегти, так як цей кобуз. Він виглядів саме так, як замальовано. А фотографії це так, як він зараз виглядить вже після консервації. Це був інструмент не цілий, він був зламаний. Можливо, спеціально, для того, щоб ритуально вбити його. І це був інструмент, в якого достатньо лінзоподібний корпус, довгий, довгий тонкий гриф, три струни, Отвори в задній стінці, три отвори різного розміру в задній стінці. Достатньо дивна специфічна кобилка для струн, вставлена в отвори в самому низу задньої стінки корпуса, що дуже незвична річ. І в нього були пропиляні в бічних стінках. Це зараз, якщо взяти цей інструмент в руки, то видно заглибини, як ніби туди має щось вставлятись, інструмент, оскільки він по-перше гарно збережений, то його цікаво дослідити. А, але оскільки він збережений не повністю, він викликає ряд питань по тому, як інтерпретувати його і як саме треба його реконструювати. Було кілька різних е, реконструкцій, і всі з них були достатньо проблемні, були е, до всіх зауваження з, орган... з музикознавчої точки зору. І тому я взявся сам його теж досліджувати і пробувати реконструювати. Е, отак виглядало це поховання, коли його розкопали, це були сани. Е, це був було поховання з посудом дерев'яним, і в ногах лежав цей кобуз разом з смечком. Смечок не вдалося законсервувати кобуз більшості частини вдалося. Хоча нижня частина розсипалась. Е і, коли ми говоримо про кобуз і про інтерпретацію його, я ще хочу згадати, що, не маючи назви ні кобуз, ні кобущі, сам музикант, який грав на цьому інструменті, наймовірніше, тому, тому що це, скоріше всього, був головний універсальний інструмент в Кипчаків. Цей е, музик, такий музикант згадується в е, Галицько-волинському Галицько літописі, е, в достатньо відомій легенді про Євшан Зілля, е, де, до, е, де ханський син, не, не ханський кня, княжий син. Е, е, від, Пішов жити в іншу країну. Це наскільки питається, була Грузія, але через багато років, чи через деякий час до нього приходить Гудець, складно сказати, як його звали, тому що сформульовано що сказав вже цар Гуцю Ореві. Чи, чи його звали Орев, чи його звали ор. Е, поки що е, я не зустрічав однозначних відповідей на це питання. Можливо, це був Орев, можливо, це був ор, е, що піди з цього цар царевича, приведи назад, е, тому що він потрібен в політичному житті. Е, і оцей гудець, е, гудцем в е, російській мові називали музиканта. Е, він прийшов до цього царевича і дав йому понюхати полин, який, як літописець, каже, називається їхньою мовою «Ювшан Зілля. Так і зараз в втарській мові називається «Ювшан Полин. І дав йому це зілля, щоб той понюхав і згадав про рідний край і в і про нього прибудилися патріотичні почуття. З цього фрагмента можна зробити висновок, що цей гудець він не просто грав на музичному інструменті, але ще займався і травами. А якщо він займався травами, то скоріше всього, що він був як зараз це називається, він був шаманом, тобто займався і лікуванням, і займався е, спілкуванням з духами, ймовірно, якраз саме з допомогою цього кобуза. Е, і частина інтерпретації будови цього кобуза якраз е, деякі елементи в мене виникають е, пояснення саме через його е, ритуальну роль, ймовірно. Другий інструмент кобуз, який був знайдений в археології, це околиці Саратова, село Усть Курдюм. Так само, приблизно тої самої епохи 14-ї приблизно, приблизно століття поховання. Цей кобуз трошки по-іншому виглядить, в нього немає ладів, він довший. У нього не чисто лінзоподібний корпус, а знизу бачите такий, як ручка ковшика, що зближає його з інструментами теперішніх казахів, каргалпаків. але імовірно, така довга шийка пряма Грифа вказує на те, що. Він міг, як так, така така ж така так, шейки інструментів є в тюрків і монголів, саме Сибірських. Тобто, це інструмент такий посередині між тим, який в нас, і тим інструментом, який відомий з східніших країв. Цей інструмент, на жаль, не було достатньо добре досліджено і навіть описано. І, на... І крім того, але навіть при цьому з нього була зроблена копія, достатньо далека від оригіналу, яка вставляється в Астані, в музеї, як давній кобуз. Ага. Щоб відтворити як виглядів цей кобуз. Насправді е, нам допомагає ще одне єдине відоме зображення такого інструмента на статуї, на стелі, е, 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 яка зберігається до в, в музеї в Сімферополі, але яка е, найкраще всього вигляділа, коли її сфотографували в 1915 році. А зараз, навіть вже коли її описували в 70-х роках, вона була вже дуже сильно побита, поламана і обвітрена. З нечітким зображенням. На цьому зображенні, яке ми можемо все-таки розглядати, є лінзоподібний корпус, довгий гриф, є голівка грифа окремо виділена, і на корпусі приблизно трикутником, десь верхні, верхня одна третина, є заглиблена, яка відділяється від всього іншого нижньої частини корпуса. Що чесно дуже нагадує те, що можна побачити в інструментах східних кипчацьких народів, казахів, е, це коли верхня частина корпуса не закрита нічим, а нижня закрита шкірою. Це дуже прекрасна підказка по реконструкції цього інструмента. Але якщо далі шукати близькі інструменти, то дуже е, е, цікаве, є порів... можна порівняти з інструментом приблизно орієнтовно 8-го століття, е, розкопано на території теперішньої Монголії на е, Заході в Алтайських горах. Е, е, це, ймовірно, тюркське поховання було е найімовірніше, І е цей інструмент е спочатку не могли достатньо нормально інтерпретувати, що це за інструмент. Е коли його добре розчистили, розгляділи, це виявилася арфа. Е Духова арфа, і такі духові арфи вони були достатньо сильно поширені в Азії в VIII столітті, там, в 5 столітті, в 10 столітті. І, ймовірно, цей інструмент, оскільки і оскільки слово Кобуз, воно характерне для більшості тюркських народів, для більшості тюркських мов, і зводиться до пратюрської форми. То ймовірно, саме таку е, можна припустити, могли називати тюрки, пратю практики населення могли називати кобузом. Як бачимо, є достатньо багато спільного це те, що цей інструмент, як і кобуз, який ми розглядали, він видовбаний з одного куска дерева, що дуже важливо, важлива особливість є. Корпус в формі лінзи є довга шийка. Інше діло, що тут будова передбачала ще багато струн, мінімум три, скоріше всього, було п'ять цих струн, і особливо цікава деталь це те, що в цього інструмента була був напис на грифі. Рунічним письмом не, роз, не розшифрований, е, а зверху е, закритий е, берес, берестою, так що цей надпис не був видний для тих, хто не знає, що він там є. Ймовірно, значить, цей надпис був зроблений для якихось магічних цілей. Е, і крім того, е, сам корпус е, був покритий вирізаними фігурами е, оленів. А в задній стінці, як і в наших кобузів, був отвір, хоча отвір не круглий, а в формі хреста, хоча копчаки не були християнами, тюрки не були християнами. Тобто, якась така очевидно магічна символіка була присутня в цьому інструменті. Зараз найближчий інструмент в регіоні, можливо, єдина годова арфа це м'янма. Там є інструмент Сангаук. Е е е рекомендую подивитися, послухати, як він звучить. Дуже цікаво порівняти е послухати. І, хоч, хоча сам сам такий тип інструментів був відомий ще з античності. І, наприклад, в Єгипті так само грали на дугових арфах, зроблених з одного куска дерева, і в е, цих арфах е, е, якраз характерно було, що оскільки вони дерев'яні і зверху були повністю закриті, то для того, щоб. Був рух повітря е, в корпусі, щоб музика... муз... інструмент звучав, були, прос... були зроблені дірки е, в стінках корпуса, і коли це була арфа, очевидно, саме для так, е, коли кобус куб був арфою, е, імовірно, саме для цього і було продумано е, робити отвір в задній стінці. Е, і е, те, що е, в нас е, в нашому Кипчацькому кубузі є отвір в задній стінці, це я пов'язую саме з тою ідеєю, яка була принесена з Арфи. Е, але ви скажете, Арфи, Арфи, а до чого тут кобуз? Він же смичковий, це ж типу різні речі. Так, але. Це не універсально, що в нас є арфа, а є е, смичкові інструменти, і це різні речі в давні часи, коли смичок був тільки винайдений, е, скоріше всього, що е, люди пробували застосувати його до всього, е, до всіх типів інструментів. І в нас, власне, є е, всі типи інструментів е, відомі, попередні, на яких грали смичком. І в зображеннях, і фізично, наприклад, отака отакий, э, Аджен Керкорейський ж в Китаї Я-Джен це м, інструмент, який називається Гуджен, до якого застосували смечок. Э, і що цікаво, що смичок смач, э, в кірських мовах називається Яй, э, що в прикладі, э, э, означає лук. Можливо, китайський яджень це якраз наслідок тюркського впливу, і я можливо це від тюркського яй як Е, І якщо ми подивимось на кобузи, кобизи казахів, Кракалпаків, навіть ногаїв і киргизських кияків в меншій мірі, то ми побачимо, що форма Такого інструмента зберігає багато спільного з арфою дуговою, це дуга, і струни не перетискаються до грифа, форма корпуса тут, як бачимо, більш ковшоподібна, але на території Китаю так само відомі арфи інших епох, інших народів, теж з ковшоподібними корпусами. Що дуже цікаво. І ці кобизи Центральної Азії, вони так само, як і кобуз кипчацький, видобані з одного куска дерева. І ми бачимо, що вони з відкритим верхнім, верхньою частиною корпуса, нижня частина закрита шкірою для того, щоб йшов звук. І характерна риса, що струни. Як і в кобузі з е, Лиманця, е, струни проходять через отвори в е, грифі, в голівці грифа, і кріпляться до кілків ззаду. Е, я пов'язую це з тим, що на е, Гудженях, на Дженях взагалі робиться точно так само. Е, Струни зав'язуються з, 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 з нижнього е, боку і там вже кріпляться до кілків. Ймовірно, це наслідок того, що тюрки, в тому числі і кипчаки, е, кочували, походять з своєї культури, велика частина не культури, походять з Далекого Сходу, з прикордоння з Китаєм, і китайська культура на них свого часу впливала. І вони деякі ідеї принесли з собою аж до степів теперішньої України. І Якщо ми подивимося на ті інструменти, які взагалі є з такого типу корпусом, в якого верхня частина відкрита, а нижня частина закрита шкірою, то це є мені відомі три типи інструментів: це кобизи, з них довгі грифи і ковшоподібний корпус. Це індії, індійські саранги, сарінди, яких вісьміркою корпус і короткий гриф. Є ще гібридний такий перехідний варіант в Тібеті: Кокпо, що, скоріше всього, якраз є похідним від слова кобуз в тібетській мові, в них є така особливість запозичень. Але інший варіант є Піанг. І це інструменти з довгим грифом, але з вісміркою корпусом. Якщо ми накладемо на карту поширення таких інструментів, то інструменти кобизового типу кобузового будуть приблизно достатньо непогано лягати на карту Дешті Кіпчака на карту Кепчацького степу, а інструменти типу індійської сарангі, Саринди будуть непогано достатньо лягати на Карту пізнішої держави це імперія великих Моголів, яка була якраз заснована завойовниками тюркського походження з Центральної Азії. А між ними буде перехідний такий тібетський ареал. Звідси, я би припустив. Хоча це вимагає більших досліджень спеціальних, що така конструкція була винайдена в ареалі Кепчацькому, і вже пізніше вона проникла в північну, північну частину Південної Азії разом з завоюванням великих моголів. Хоча знов таки це вже потрібно перевірити. Але ідея дуже цікава: коли я шляхом дуже багатьох порівнянь цього інструмента з іншими інструментами, шукав пояснення будові цього деяких складних моментів і прийшов до, до такого висновку, який в нас є на, на картинці, вийшов отакий інструмент, що дека наполовину Шкірина була, наполовину дерев'яна, але тобто ну, я частково <тур> саме ті прорізи, які я казав, що туди, очевидно, вкладався, вкладалася планка. Таке ми є і в Карлопатських козацьких кобизах, коли для створення жорсткості додатково є поперечна планка, і на ній же частково стояла кобилка, яка підтримувала струни. Далі отвори, які були в задній стінці, вони одночасно служили для того, щоб інструмент краще звучав, бо для інструментів, які видобані з одного куска дерева, важливо мати додаткові отвори, як мінімум один додатковий отвір для підготовлення. Покращення тембру, але те, що кількість в різних інструментах є різна, і тут в цьому, в цьому інструменті е, є три дірки різних розмірів, е, маленька, велика, середня, а так само є струна маленька, велика середня, як відомо з етнографії, а так само є од... три різних е, частини корпуса. Від... Відкрита, дерев'яна, закрита шкірою, а так само, як відомо, наприклад, з казахських переказів, що цей інструмент має три душі. Це інструмент, це душа, душа. А, казахи кажуть, що душа. Того верблюда, який дав шкіру на, е, цей, на, на деку, того коня, який дав волос на струни, тому що струни, скоріше всього, були з кінського волоса, як і, і е, І третя душа це е, душа лебедя, який дав голос, оскільки в інструмента такий достатньо пронизливий звук, і можна пташині звуки добувати. З цього інструмента. Того я вважаю, що одночасно ці дірки були і функціональні, але були і символічні на зразок того, як в формі хреста було вирізано на арфі Тюркській 8 століття. Далі, що дуже цікаво, що інструмент мав лади. Ймовірно, вони були нав'язані з жильної струни, тобто з зроблений з кишок, що взагалі достатньо не характерно для такої, такого типу інструментів, і, можливо, пов'язано відповіда... пов з контактами з близьким сходом. З арабською музичною культурою, можливо, пов'язано з контактами з західноєвропейською музичною культурою, оскільки в цей період і там, і там були експерименти з ладами на музичних інструментах. Як ми знаємо, наприклад, на сучасній скрипці немає ладів, які б перегороджали цей гриф поперек. І вийшов отакий от -от, от, от, така реконструкція. Я її презентував в цьому році на, на спеціалізованій конференції по середньовічних музичних інструментах в Швейцарії, але я розпав онлайн. Мені сказав, що достатньо правдоподібно. Далі, якщо порівнювати цей інструмент з сусідніми, як він пов'язаний, то, як не парадоксально, найближчі географічні традиції. Менш пов'язані, я маю на увазі не тюркські, менш пов'язані з ним будуть. А от від, така віддалена, як арабська традиція, Іспанії Андалусії, буде максимально близька по формі. На першій картинці це кінець 13 століття, ілюстрація з іспанської книжки. Кантіг Діви Марії, там е, е, арабський ребеб зображений. Він, правда, з двома струнами, в нього шкірою частково нижньо прикритий корпус, але верхня частина корпуса все таки закрита деревом. Е, що насправді зближує його по формі з турецьким копузом скоріше. Але знов таки виникає, виникає питання, як це було все організовано. Ці, ці зв'язки, достатньо складно сказати. І що особливо цікаво, голівка цього інструмента, хоч і перпендикулярна до інструмента, але в той ж самої формі, що і в нашого кипчацького кобуза дуже цікаво порівнювати. І цей інструмент Ребеб, це перший європейський смичковий інструмент в Західній Європі. Великою мірою саме він проклав шлях всім смичковим інструментам, які дійшли до теперішньої скрипки, яка скрипки виночелі контрабаса цієї цілої сім'ї. Ці, ці, ці. На другій е, е, ілюстрації Італійська статуя з Угорщини міста Печ, на ній італійська ліра зображена достатньо близька до той, яку ми бачили на грецькій фресці з Софії Київської, і власне, грецького типу ліри, як їх. Радянські і російські археологи називають гудки, що не дуже коректно казати, знайдені в Новгороді, вони достатньо далекі від кобуза, оскільки і тут і тут немає довгої грифа. І хоча це інструменти так само довбані з одного куска дерева, але на них принципово по-різному грали. Натомість можна спробувати е, в суть більш-менш сучасних інструментах якісь відголоски тих самих ідей, які були в Кобузі, і знайти або родичів, або навіть деяких далеких дощадків. Це ведуть понтійські греки і карадонінські турки зі своєю понтійською лірою. Це, будуть, це буде е, турецький іклих, дуже рідкісний інструмент. Зараз вже майже вимираючий, але його підтримують молоді реконструктори. Він взагалі е, такого типу інструменти відомі ще з, е, з цього з 12 сторіччя, принаймні з розписів на е, посудів турків-сельджуків. Хоча тоді на них грали не смачком, а перебирали пальцями. Але особливо в Чорноморському регіоні близький буде до нашого кобуза за рядом параметрів Щечепшин, Адигів, вони черкеси. Це інструмент з лінзоподібним корпусом, з довгим грифом, з кінським голосом, і з достатньо характерним кріпленням струн. Але не менш цікаво порівняти з Волгоуральським волго Волгоуральського регіону, де у татар поволзьких був свій кубиз. В 1785 році ще його описали. Що сказано, що інструмент собственно називаємо гудок, походить на відкритої верху і подобною кораблю скрипку. Точно, той самий Е, е, та, та, та сама форма, яку, яку ми бачили, дві волосяних струни саме те, що, що, ми, що нам потрібно для е, е, ототожнення. Е, в татар цей інструмент пропав, але в близьких до них Удмуртів лишився кубиз, е, який зазнав до сильного впливу скрипки. Е, Тим не менше на ньому записані дуже цікаві зразки музики, які можна використати так само, як ідеї для реконструкції цієї музики. З другого боку, є північніше з одмуртів народ комі, в них є інструмент Сі-гудек. Гудек, Гудек це гудок російське слово, а Сі це, це волос. Тобто, так само були волосяні струни. Волосним смачком по ньому грали. Форма, як бачимо, дуже близька до кобуза. І навіть є мало зрозуміла мені, але фотографія з інструментом, на якому були лади, як і в нашого Кепчацького кобуза з України. І так само Три струни. І в інструмент і в народу Марі. Вони ж відомі були в Україні як черемиси, Чим, є і я Ковиж, Ковиж, кубиз, кубиз і я так само волосяний, того, що з по ньому грали. Тобто, і в цьому ареалі так само достатньо глибоко лишив свої сліди кобуз. Той же самий час дуже цікаво, що в самому Криму ми не маємо ні одного сліда, що традиція гри на кобузі зберігалась. Хоча, наприклад, в джерелах XVIII сторіччя можна зустріти слово кобуз, але я не можу бути впевнений, чи це кипчацький кобуз, який більше після 14 сторіччя не, не вдається відловити в регіоні, чи це все-таки можливо турецький копуз, який разом з турками міг приходити? І пояснення цьому я, в мене таке, що нова музика, яка спочатку з Золотою Ордою прийшла з ісламізацією, а потім разом з Османською імперією, E, нова хвиля була персоарабської культури, вона настільки сильно витіснила e, все попереднє, що не лишилося і сліду, тож не все попереднє, але багато яких e, е, е, елементів попередніх не лишилося і сліду цього, цього кобуза, і скрипка чи інші персоарабські інструменти витіснили кобуз раніше. E, хоча e, Вірмени, які говорили капчатською мовою, які переселилися в Україну в, в, в Кам'янець Львів, в них зберігалося слово «кобуз». ймовірно, вони ним називали скрипку. З, звичайно, така, так, таку саме, як в Україні була, але як я обіцяв, бонусна тема монгольський слід. <кхід> На чому грали монголи? В монголів був. Достатньо близький за типом інструмент, він так само довбаний з одного куска дерева. е, е складно сказати, як він називався сам по-монгольськи, але в китайських джерелах часів монгольського завоювання і пізнішого, він фігурує як хобуси, тобто, е ймовірно, навіть монголи називали його тюркським словом кобусхобус. Хобус. Він відомий з кількох зображень, які власне, пов'язані з монголами. На першій картинці. Це буквально період розпаду монгольської імперії, 13-14 сторіччя. Де зображення не повернення людей з бенкету, Тут так само є люди в шапочках з таким пським з пір'їнками, як ми бачили на бенкеті генуезькому, і музикант, який тримає такий інструмент, який ми можна сказати, що схоже на банджо, він повністю закритий шкірою з круглим корпусом. І цей ж інструмент потім проникає дуже сильно в персоарабський світ. Та є там під арабською назвою популярний як рибаб, але це не зовсім той самий рибаб, який був трошки раніше в Сничковий в Андалусії. Тобто кілька різних інструментів, можливо, за кілька різних хвиль попадало через контакти якось в цей. Обмінювалися в результаті обміну, попадали в різні, в різні частини світу. І оцей е, рибаб Рубаб він став національним інструментом, наприклад, зараз в Афганістані, е, в Північній Індії. Він дуже популярний, Сарод. Е, тобто, і навіть аз, азербайджанський тар е, і іранський це похідні від цього Рубаба, е, який Розійшовся з монголами по Близькому Сходу по Центральній Азії, тим не менше, навіть е, без цього, цього ісламського впливу в, <клухи>, в Західному Китаї в Тибеті, е, е, в Непалі є інструменти драмєн і багато інших. Поді з подібним назвами, які походять напряму якраз від цього монгольського е, інструмента, е, і їх навіть зараз можна послухати, а, а е, і, і, як сате, що особливо цікаво в цьому контексті, це те, що, е, скоріше всього, що монголи прямо навіть в цих краях, наших краях е, грали саме на таких інструментах. Перше, це з приблизно їх можна впізнати в е, описі мандрівника Вільгельма Рубрука, е, монаха, який ходив через е, Крим. Е, з Кіпра до, до Монголії. Він їх називає як Кетари, але каже, що наших китар в Монголів немає. І такий же інструмент був знайдений, але чогось зовсім ніде не опублікований, не пиний. На території теперішнього Казахстану в дуже гарному стані є тільки фотографії з початкового звіту, які попали в пресу. От. Того наймовірніше, що саме такі інструменти е, при монгольських е, дворах е, можна було бачити в, в часи після монгольського завоювання. Е, але якщо ми вже говоримо про кобуз, то в багатьох людей зразу виникає питання: чи пов'язаний кобуз і кобза. Пов'язаний, але не той кобуз, який про який розказував. Річ у тім, що в я розказував про кобуз, який був пов'язаний з кепчаками, а в тюркських народів є ще інша гілка, до якої належать турки, огузи. Ймовірно, саме з огузами, пов'язаний кобуз не смячковий, а щепковий. На першій ілюстрації, який дуже близький з рибабом, який ми бачили в андалусійських музикантів. В нього грушоподібний корпус, нижня частина закрита шкурою, верхня закрита деревом. І покійний Іван Кузьмінський, який загинув в бою на Луганщині цього року. Він разом з Влаславом Беспальком, Безпальком написали прекрасну статтю про музичні інструменти в на Волині в ранімодерний час, і там згадується найраніша згадка якраз про Кобзу 1562 рік. Це список. Інструментів, які було вкрадено, і які було подано до суду, як вкрадені, там згадується як Кобза Турецька. І так само Кобза-Турецька, саме Турецька фігурує ще в кількох інших пізніших згадках. І те, що е, такий інструмент е, в певною мірою був поширений в Україні, і, можливо, саме він і дав назву Кобза е, українському інструменту, е, свідчить е, як мінімум два відомих е, зобра... е, інструмента. Той, що посередині на е, картині він навіть фізично збережений в Польщі в, в музеї зберігається. Е, а другий е, е, це в музеї Відня є малюнок козака з Кобзою, і в обох цих інструментів нижня частина закрита шкурою, верхня закрита деревом. В нашому кліматі такий інструмент достатньо складно підтримувати весь час. в Гарному стані, тому що ж, від припадів вологості і температури шкіра дуже сильно ослаблюється і постійно треба підтягувати, підсушувати. Ймовірно, через це, з часом, коли стали вимоги до інструментів бути витривальнішими, такий варіант зник з вжитку. Як, як треба сказати, що і в самій Туреччині зараз таких інструментів немає, але, наприклад, такий інструмент є в Ємені е, і в, по, всьому, по всіх узбережжях Індійського океану, а в африканських узбережжях, і Індонезія, Малайзія е, під назвою Канбус, Гамбус і подібних. Дякую за увагу. Це все, що я хотів сьогодні розказати, е, щоб е, підбити підсумки, е, ми взнали, е, що е, половці, кипчаки, які жили в е, середньовіччі, на території Криму, принаймні, мали дуже тісні контакти з місцевими. Е, Іншими народами, християнськими, греками, генуезцями, певно, можна сказати, і з вірменами так само. Вони ж мали зв'язки із мусульманськими народами, від яких, з якими мали спільні інструменти і музичну термінологію. Але, власне, питовим інструментом кипчаків на той час був кобуз і так само в них була дуже важливий інструмент їхнього побуту військового і мисливського. Це труба. В принципі, я думаю, що тепер можна переходити до питань, які вже є в. Чаті. Перше питання: чи був на накладці ковуза, радіус, чи була вона зовсім плоскою? Скоріше все, щоб що, 에, була зовсім пласка, 에, того що, 에, якщо, ой, якщо ми 에, вернемось до 에, 에, інструментів 에, Каракалпаків, наприклад, і казахів, ногаїв, тут шкура термається якраз за рахунок плоскої палички, яка частіше всього вона там є просто або приклеєна, або прикладена, іноді врізана так само, як і в Кипчацькому кобузі з археології, в, врізана, врізана прямо в стінки. Але не завжди. Друге питання, які пізніше джерела згадують кипчацьку музику? Кипчацьку е музику? Е е е е мені прямо зараз конкретно кипчацька музика не відома ні з яких інших джерел. Е е ймовірно, е до певної міри можна уявити, які мелодії грали е на. Кобузі, саме західного типу, от такий називаю кобизом куб, куб, східного типу. Е, для такого кобиза є дуже багато записів, е, особливо каркалпатського. він найкраще зберігся, е, казахський, е, треба сказати, до ХХ сторіччя дойшов тільки в форматі е, шаманського інструмента. І в 30-ті роки е, в радянські часи е, шаманів е, казахських е, е, заборонили, репресували і їхню музику так само заборонили, репресували. Е, чого я кажу, що зносилося тільки в цьому форматі, того що історично. Е, Наприклад, в Каркалпаків зберегло, зберігся інший аспект цього інструмента. Під цей інструмент виконуються пісні і пісні повчального характеру, і пісні епоси. Епос це, можна сказати, довгий твір, який переміжає, якому є проза і пісні. Як сказати, це аналог теперішніх пізніших, точніше можна сказати, романів, і взагалі вся література західноєвропейська виводиться з Гомера, який так само писав епоси, тобто твори, які виконувалися під музичний супровід, наспівувались. І того, власне, Кархопатські епоси, так, до них є велика увага фольклористів, бо вони дуже гарно збереглися саме в такому достатньо автентичному варіанті. Але крім з того ж, третій варіант, як використовувався кобиз, в Казахів з кінця 19 століття, збереглося точніше, розвинулося, розвинувся жанр, і він же і на Киргизів так само поширився грати на кобизах чисто інструментальну музику. До того цього такого жанру не було, е а було поєднання саме з словами, саме з або е заклинаннями або з розказуванням, е з наспіванням епосів. Е очевидно, в часи е давніх Кипчаків е так само. Кобуз мав е, властивості цих двох е, мав ці, ці дві ролі. Він під нього і наспівалися героїчні пісні, епоси, про які складалися про е, е, якісь героїчні події. Наприклад, є е, епос, який об'єднує е, вихідців з колишньої Ногайської орди, це каркалпаків, Казахів і Ногаїв і деяких інших сусідів, які з ними змішалися, це епос єдеги, який розказує про е, е, такого правителя, е, е, він вас відомо часто під назвою під іменем Едегея, е, е, який взяв активну участь в. Mm -hmm. Розпаді Золотої Орди, скажімо так, в розподіленні влади при розпаді Золотої Орди, і фактично його в ті часи очевидно вважали і засновником Ногайської орди як окремої держави від Золотої Орди. І оскільки в нас є такий епос, який виконується під кобиз у Каркопаків, виконувався раніше в казахів і в Ногаїв. То логічно припустити, що вже в той час е, він був складений е, е, в 14 столітті, в 15-му чи на, на межі 14-15-ти сторіч, здаю, якщо помиляюсь, е, е, так, скажімо, в 15-му сторічч він був складений в, саме під е, Кобуз. Але оскільки цей епос характерний для східних Кипчаків з, для, з, саме з отаким кобизом, то, ймовірно, він був складний під, для такого кобиза. Але це значить, що і для західного кобуза, який я описував, так само така роль інструмента, під який співалися епоси, була характерна як і роль шаманського інструмента. Дякую за питання. Може ще будуть питання? Якщо дозволити не стільки питання, скільки ну, про всяк випадок уточнення. Дякую. Штось... Про... Хрест. Звичайний хрест це солідарний знак. Ну, це так про всяк випадок. Але в мене більше дивно. Чи. Слово труба, можливо, більш чітко в українській мовою розуміння інструмент з клапанами, а сурма без клапанів. Як мені погляд, то напевно більш вдалий термін був би сум. Um, uh...